Ну що ж, друзі, ще раз всім доброго ранку. Ми продовжуємо наш прямий ефір. І я хочу сказати, що до нашої студії вже завітала перша гостя. Це Інна Токарєва, організатор фестивалю «Тюльпанова веселка». Інночко, доброго ранку. Доброго ранку вам. Сьогодні ми саме будемо говорити про сад, про квіти. І ось хочу перше запитання вам задати. Як давно ви створили цей фестиваль і от для чого він призначений? Ну, взагалі вирощую тюльпани я вже десь біля 10 років. Але запрошувати городян та знайомих і незнайомих, до речі, всіх, хто цікавиться красою та квітами, я почала минулого року. Мені просто стало цікаво, чи буде це дійсно цікаво для наших людей. Квіти, ніби це таке просте щось, звичайно, тюльпани, ніби кому вони потрібні. Але виявилося, що це дійсно цікаво. Минулого року мою ділянку відвідала щось до 100 людей. Тобто серед них були багато незнайомих мені людей. І я зрозуміла, що людям потрібна краса, людям потрібно добро, людям потрібна радість. І цього року я вже більш серйозно підійшла до цього. Ну, можливо, колись цей фестиваль стане основою для майбутнього ботанічного садку в Миколаєві, хто знає. І, можливо, він чи стане всеукраїнським і взагалі прославиться на весь світ. А ну, от скажіть, які квіти є там у вас? Ну, я захоплююся саме тюльпанами, і сортів тюльпанів у мене вже більше 100. 100 сортів, насправді це ще не межа, їх надзвичайно значно більше у світі. Сорти різноманітні. Оце, наприклад, це одні з найперших, вони їх ще називають підсніжникові, бо вони квітнуть, такі та, квітнуть практично після підсніжників. Вони невисокі, але дуже гарні і такий перший привіт весни. Є махрові тюльпани, які всі порівнюють з піонами чи трояндами, наскільки оці, вони не схожі. Великі, так, великі, ой, з великою кількістю пелюстків. Так, є лілії цвітні, ну вони схожі навіть на лілію, такі довгі. Ну, кількість і сортів, і їх різноманіття, ну просто воно вражає, і багато людей навіть не уявляє, скільки насправді існує тюльпанів, і які вони можуть бути різноманітними. Тобто ми звикли, жовті, червоні, там і все. Насправді їх значно більше, і вони здатні вражувати. От ви вже не перший рік займаєтесь от тюльпанами, а от можливо є якісь поради, як за ними доглядати, що потрібно робити для того, щоб вони там не засохли, або ще щось, от саме таке. Ну, тюльпан, ну, як на мене, звичайно, це досить невибаглива квітка, тому що, в принципі, він не боїться морозів, він не боїться якихось катаклізмів у цих погодних, навіть приморозки йому не дуже страшні навесні. Ну, можуть тільки трошки підпортити листя, але це йому не завадить ні квітнути, ні рости, ні розвиватися. Єдине, що це я для себе сама не так давно відкрила цю пораду і хочу поділитися з тими, хто теж займається, я взагалі вважала, що їх не дуже потрібно поливати. Ну, ростуть собі і ростуть. Весною, в принципі, ґрунти так вологі завжди. Але рекомендують поливати їх тричі. Вперше, коли закладається бутон, тобто ви бачите, що вже бутон і він скоро має квітнути. Другий, на етапу саме квітки, коли, щоб дати їй сил вирости більшою та кращою. Так. І третій етап – це коли він відквітає, щоб дати сили цибулині закласти квіткову бруньку на наступний рік. І оці три рази, і в принципі я оце роблю, і воно таке себе виправдовує. Ну, але звичайно, якщо йдуть дощі і весна волога, то цього робити не потрібно, буде тільки гірше. Ось. Ну і звичайно зберігати цибулини, це дуже важливий такий аспект, що зберігати їх треба тільки у сухому місці, але там не повинно бути задухи, там повинно весь час якось циркулювати повітря і перевіряти, чи вони не запріли, чи не з'явилася якась гниль. Чи хвороба, такі цибулини обов'язково відразу, без всякої жалю, треба від них позбуватися. Я спочатку дуже жаліла, ну як це тюльпан, я його буду викидати, але насправді зрозуміла, що так воно краще, і це застережує зараження інших тюльпанів, інших квіток. Ну, будемо сподіватися, що наші глядачі візьмуть до уваги саме такі корисні поради щодо тюльпанів. А от я хочу запитати щодо вашого фестивалю, які у вас плани на майбутнє? Ну, мені, звичайно, дуже хочеться, щоб цей фестиваль став якимось офіційним, можливо, навіть візитною карткою міста Миколаєва. І мені взагалі, ну, я ставлю собі за мету пропагувати красу, пропагувати весну і пропагувати це все, що це все, ну, не треба за ним кудись їхати, не треба дива шукати десь там, де-інде, там, їхати в Голландію чи ще десь. Насправді воно в нас під ногами і воно тут у нас за зборами, за межами, тобто треба просто трошки праці і трошки уваги. І
воно все є, і воно все відкривається, вся ця краса. І вона дає надзвичайно багато енергії, багато позитиву. Ну, наприклад, мене у цей невеличкий період цвітіння тюльпанів, ну, це біля 2 місяців, він мене заряджає енергію на весь наступний рік. Це стільки краси, стільки радості, і я бажаю цим ділитися, і бажаю, щоб люди до цього звикали, їм хотілося ще більше, вони хотіли прикрашати свої якісь оселі, прикрашати місто. Ну і, звичайно, мені дуже хочеться, щоб в Миколаєві був власний сад. Ну, я вважаю, наше місто на це заслуговує, і взагалі, ну, от в Варварівці, де саме розташований мій фестиваль, там колись був сад, Ламберт його розбив, це був такий, ну, він, до речі, ще й старий міст побудував, те, що ми зараз називаємо старим мостом. В Варварівці був сад, але він був фруктовий, ну, але дуже великий, його зналися городяни. Але, ну, потім його, звичайно, зруйнували, все це перебудували, і мені хочеться якось це відновити, ну, чому не зробити знову тобто сад? Тобто це ваша мрія, так? Так, це моя мрія, може вона амбіційна, може трошки крейзі, але, ну, чому б їй не справдитися, ну, треба мріяти. А що говорять ваші друзі, ну, відвідувачі, жителі міста, от коли вони заходять, саме приходять до вас? Ви знаєте, вони надзвичайно захоплюються. Я спочатку переживала, ну, прийдуть, скажуть, ну, тюльпани, ну, чого вона нас покликала? Але я бачу, як приходять, ну, ладно, мої знайомі, вони знають, що я роблю, і вони, в принципі, це поділяють. А коли приходять незнайомі люди, приходять чоловіки, жінки, оці обурені, якось заклопотані повсякденням, такі стомлені, і вони бачать ці квітки, я бачу, як у них на обличчі розквітає усмішка, і ця усмішка, от вона щось родом з дитинства, вона така щира, така добра, і вони так радіють, ну, це просто треба бачити, це насправді окреме щастя і окремий здобуток цього фестивалю, бачити, як змінюють обличчя людей. І як вони виходять, мені здається, що в них складеться гарний і день, і може наступне, ну, якісь думки гарні закладуться, і це теж дуже важливо, як на мене. Тобто ось так дійсно просто неймовірно. Красу можна побачити от саме, можна сказати, перед власним носом, і не так потрібно її десь їздити шукати, адже вона ось тут перед нами, в нашому місті. І от я, чесно, я сподіваюся, що десь там, ну, через деякий час все-таки у вас вийде, і от ви доб'єтеся того, щоб створити і от посадити оцей сад, щоб наші жителі змогли насолоджуватися красою, свіжим повітрям. От, а зараз саме про ваш фестиваль. Скажіть, коли він буде у вас, коли розпочинається? Ну, тут дуже все залежить від погодних умов. Наприклад, минулого року погода нам такий сюрприз неприємний преподнесла, що навіть 22 квітня ми всі ходили ще у куртках, пуховиках. То, звичайно, він розпочався пізніше. Але зараз я бачу, що наступного тижня вже буде тепло, і я планую розпочати десь 15 квітня, можливо, навіть 10-го. Тобто, от з 15 квітня я вже офіційно запрошую всіх бажаючих, у мене навіть вже є запис, записалася кілька груп, школярів, вже як розпланували свій візит, це дуже приємно, і я всіх дуже чекаю. І не треба соромитися, що ви там мене не знаєте, що це щось незнайоме, будь ласка, приходьте, я буду рада всім, хто хоче розподілити оцю красу зі мною, і хоче теж якось зарядитися радістю та енергією. Ну, будемо сподіватися, що жителі нашого міста все-таки зацікавляться саме цією темою, цією ідеєю, і будуть приходити до вас і дивитися на цю просто, ну, красу, це краса. А от щодо саду, в мене ще є таке запитання. Яким ви його уявляєте? Ну, я хочу, щоб це не було схоже на якийсь парк з атракціонами, ну, їх у нас, в принципі, вдосталь, а щоб це був саме сад. Тобто з лавочками, якимись такими тихими куточками, з фонтанчиками. Особливо там має бути галявина, на якій би проводилися якісь концерти чи заходи. Ну, а наша Арснова, чому б не може грати в саду, наприклад, влітку? Це дуже цікаво. Має бути якісь бесідки, там можна було, наприклад, проводити весілля чи якісь такі, ну, урочисті свята. Там немає має бути дуже галасно чи гамірно, тобто ніяких там шумів. Тобто це саме повинно бути місто для релаксу, для відпочинку, для того, може, щоб подумати самому над чимось, просто помилуватися, чи привести дітей, показати їм цю красу. Можливо, навіть це не буде якогось там наукового підґрунтя, як зазвичай є у ботанічних садів. Але хай це буде красиво, гарно. Це, в принципі, це не так важко. Ну, звичайно, гроші потрібні, це таке і земля, але, в принципі, було б
бажання, і це не так важко створити цю красу. І я певна, що в нашому місті є ще багато ентузіастів, які розподілять мою ідею. Просто вони всі сидять, можливо, бояться, можливо, немає в них такої рішучості це висловити. Але я вважаю, якщо всі разом зібратися і якось поставити мету, то немає нічого неможливого. Так, друзі, давайте швидше вирішувати це питання, адже ця ідея, вона просто неймовірна. Я справді дійсно сподіваюся, що зараз після цього ефіру і влада, і жителі, і всі наші друзі допоможуть вам, нам створити цей проект. А от які деревця, можливо, там щось такі якісь незвичні, будемо саджати? Звичайно, будемо і деревця, і інші квіти, не тільки ж тюльпани. Сад має жити весь рік, тобто навіть взимку, є така теорія, що навіть взимку сад має бути прекрасним. Звичайно, там нема квітів, але за рахунок форми дерев, крон, якихось снігу або його відсутності теж складається якась картина. Звичайно, мають бути дерева, це мають бути і наші платани, наші знайомі нам, бо це як символ, да, і тополі. І є таке дерево, тюльпанове дерево, зараз воно росте тільки у Касті, у дитячому містечку, але чому б йому і у нас не рости. Якісь такі ліани, наприклад, гліцинія, яка гарно квітне, чи кліматіси. Тобто, звичайно, основою має бути якийсь наш ботанічний зріз, да? Але я вважаю, що мають бути якісь такі трошки і екзотичні рослини, які здатні рости у нас. Можливо, буде оранжереї, які будуть такі, там, орхідеї, наприклад, то щось таке цікаве, екзотичне, на що буде, наприклад, цікаво подивитися діткам, і тим, хто захоплюється взагалі рослинами. Та я сподіваюся, я впевнений, що це буде цікаво для кожного. Тому, друзі, підтримуйте ідею Інни Токаревої. Я не знаю, приходьте до неї в гості, обговорюйте цю тему. Я дуже радий, що ви все-таки завітали сьогодні до нашої студії. Я вдячний вам за це, адже ваш проект, він дійсно корисний і неймовірний. Дякую. Наостанок я хотіла подарувати вам ці квіти. Я знаю, що у вас завтра річниця у вашої програми. Дякую. Таким подарунком для такі вас. Гарненькі тюльпанчики. Давайте я візьму, потім їх Ірочки віддам. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. З нами сьогодні була Інна Токарєва, організатор фестивалю «Тюльпанова веселка».